Учасниками семінару стали вчителі курсу «Основи здоров'я» і класні керівники шкіл Тернополя. Протягом 3 днів їм читатимуть лекції, проводитимуть тренінги та даватимуть практичні завдання, які вони виконуватимуть уже з учнями. Я в школі викладаю предмет, курс «Школа проти СНІДу». Щось похоже, там також питання переплітається з сьогоднішньою тематикою. Думаю, що це буде мені на користь, позитивно, і, звичайно, що дітям я передам. Лектори семінару приїхали з різних міст України. Це координатори програми факультативного курсу «Молодь на роздоріжжі» всеукраїнського рівня, представники Львівського інституту післядипломної освіти та лікарі, які працюють в рамках програми «Проти СНІДу». Запевняють, семінар пройде ефективно і цікаво, адже кожен з них підготував свою особливу програму. Семінар, який відбувається впродовж 3 днів, сприймається слухачами на одному диханні, тому що діє принцип 10 до 2. Не більше 10 хвилин лектор має право викладати теоретичну засаду. 2 хвилини дається на зворотню інформацію. І цікаво те, що дуже багато інсценізацій. На 3-й день у нас буде практичне заняття вже після цього тренінгу. І це тема формування позитивного характеру. Ми проводимо вчителів, вже проводять цей урок серед учнів. Ми вибрали саме цю тему формування позитивного характеру, і учні, вони приймають активну участь у цьому році. Ми будемо казати про те, як важливо сформувати цільний позитивний характер для того, щоб наше життя наших дітей було здоровим, безпечним і щасливим. У Тернополі такий семінар проводять вперше. Після його завершення учасники отримують сертифікати та матимуть змогу застосовувати знання у своїй роботі. Кажуть, до кожного учня підбиратимуть індивідуальний підхід. Це, звичайно, що це комплексна програма. Антисніт, так, є такі проти наркотиків, це тільки як один ключовий момент цієї програми. А взагалі програма розроблена як на цілий рік чи на півтора. Це виховні заходи, тобто коли вчитель вже може брати готовий комплект цих заходів, застосовувати їх і таким чином досягати якогось результату.